цього або наступного фінансового року сенатори США запевнили у військовій підтримці Києва. У Дніпрі затримали організовану банду, яка викрадала людей і вимагала гроші. Науковий Оскар. Команда вчених одержить 3 мільйони доларів за перше фото чорної діри. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Ситуація на сході країни загострюється. За добу 21 обстріл. Один військовий загинув, одного поранили. Дедалі частіше фіксують обстріли з важкого озброєння. У районі Зайцевого та Південного окупанти били з артилерії та 120-х мінометів. На багатьох інших ділянках вогневі атаки з застосуванням гранатометів, бронетехніки та стрілецької зброї. Сьогодні бойовики здійснили два обстріли, повідомляють у штабі. За понад 5 років збройного конфлікту на Донбасі загинули 14 тисяч людей. Таку статистику опублікував міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. За його словами, Росія не виконала жодного зобов'язання з Мінської угоди. Урядовець запевнив, що Україна спільно з партнерами докладає всіх зусиль, щоб домогтися реального прориву у мирному врегулюванні. Гроші для військової допомоги Україні Сполучені Штати нададуть цього або наступного фінансового року. Про це після зустрічі з Володимиром Зеленським заявили американські сенатори Кріс Мерфі та Рон Джонсон. Як відомо, Вашингтон виділив чверть мільярда доларів на озброєння, навчання та розвідувальну підтримку українського війська. Утім, днями Дональд Трамп доручив своїй команді з Нацбезпеки переглянути програму військової допомоги Києву. Попри це, американські гості запевнили, підтримка США для України триватиме. Нідерланди відреагували на звільнення з-під варти колишнього командира ППО донецьких бойовиків Володимира Цемаха. Міністр закордонних справ України Стеф Блок заявив, що тісно контактує з владними органами України. Водночас звістки з Києва, цитую, викликають багато запитань. Нагадаю, напередодні апеляційний суд відпустив фігуранта справи про збиття малазійського Боїнга MH17 Володимира Цемаха з-під варти під особисте зобов'язання. Про гучне звільнення розкаже Ірина Баглай. Екс-керівника протиповітряної оборони Слов'янської бригади, так званої ДНР, Володимира Цемаха вдалося затримати під час спецоперації на окупованій території. Військова розвідка разом із спецпризначенцями вивезла Цемаха з-під носа бойовиків на підконтрольну Україні територію наприкінці червня. Пан Цемах на цей час підозрюється у вчиненні двох злочинів. Це участь у діяльності терористичної організації і організація вчинення терористичного акту, внаслідок якого загинули українські військовослужбовці. Для звинувачень у причетності до збиття пасажирського Боїнгу рейсу MH17 у липні 2014-го, пояснює прокурор, доказову базу зібрати не встигли. Кілька годин засідання і Київський апеляційний суд скасовує рішення Шевченківського суду подовжити арешт. Апеляційну справу підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича задовольнити. Застосувати до підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича зробити злати, що вони особисто зобов'язання. Звільнити Цемаха Володимира Борисовича і звати в залі суду негайно. Тепер за життя пана Цемаха буде відповідати сам пан Цемах. Безпека підозрюваного – одна із причин залишати Цемаха під вартою, застерігає прокурор. Адже відстежити місце його перебування фактично неможливо. Бойовик не носитиме електронний браслет. Багато уваги пану Цемаху приділяється, особливо в контексті розслідування збиття Боїнгу малайзійських авіаліній. І, як я зазначав судді, він є важливим елементом встановлення істини у цьому провадженні. Ну і ми розуміємо, що наш північний сусід досить жорстко поводиться з небезпечними для себе особами. В одному із інтерв'ю у 2015 році, будучи керівником батальйону протиповітряної оборони, так званої ДНР, він не приховував, що бачив падіння літака. І потім розповів, як ховав зенітну ракетну установку, з якої була випущена ракета по пасажирському лайнерові. Ці кадри у липні 2014 року облетіли увесь світ. 298 людей летіли з Амстердама до Малайзії рейсом MH17. У лайнер поцілили ракетою спускової установки ЗРК «Бук». Вона належала 53-й зенітній ракетній бригаді Збройних сил Російської Федерації. Була доставлена з Росії на окуповану частину Донбасу. Звідти здійснила пуск ракети, а після збиття з неї авіалайнера пускову установку повернули назад у Росію. Усі 298 людей, пасажири та екіпаж, загинули.
Попри численні докази, у Кремлі вперто заперечують свою причетність до цього злочину. Ірина Баглай, новини, телеканал Інтер. В Москві до 4 років позбавлення волі засудили активіста Костянтина Котова, який приносив передачі військовополоненим українським морякам. Затримали його на мітингу за чесні вибори та після триденного розгляду справи визнали винним у порушенні правил проведення акцій протесту. Свідками на суді виступали 13 правоохоронців. Заявили, що Котов начебто вигукував гасла та давав інтерв'ю. Хоча на кадрах із камер спостереження біля метро чітко видно. Активіст спокійно вийшов із підземки та нічого не скандував. Не минули хвилини, як його затримали. Долучити цей відеозапис до справи суддя відмовився. Десантування з гелікоптера на воду, а далі складний заплив. Таку акцію влаштували в Одесі військові моряки та прикордонники. Присвятили її пам'яті свого побратима Дениса Петухова, а також трагічним подіям п'ятирічної давнини. Усе бачив Андрій Анастасов. У небі над Одеським узбережжям з'являється гелікоптер. Спускається до води на відстань кількох метрів. З борту машини вистрибують плавці. Це десантування по-штурмовому. Практика спецназу. Використовується, наприклад, коли потрібно закинути у тил супротивника диверсійну групу. Далі плавці долають дистанцію в одну милю, це майже 2 кілометри. У запливі беруть участь 16 бійців – військово-морських сил, прикордонники та волонтери. В середньому дістаються до берега за 40 хвилин. На рівні з чоловіками змагається й одна дівчина. Ой, чесно, я боялась прыгати з вертольота, я вже передумала 10 разів. І я вже казалась воді, коли я поняла, що зовсім не страшно, я б з удовольствием ще раз, мабуть, пригнула. Це заплив пам'яті. Йдеться про події серпня 2014-го в Азовському морі. Тоді катери морської охорони «Гриф» та «Калкан» за 3 милі від берега бойовики зненацька обстріляли з артустановки. «Гриф» затонув, загинули матрос Богдан Тищенко і командир катера Денис Петухов. Тож акцію влаштували на знак пам'яті та вшанування героїв. Це хочу сказати для одного. Мета одного цього заходу, щоб нагадати суспільству, що все ж таки в країні йде війна. В країні гибнуть наші герої. Древніх слов'ян був такий обряд, називалась тризна. Вони ніколи не плакали, не пам'янали над своїми побратимами, над могилами. Вони над їхніми могилами устраювали ігрища, показові бої, щось схоже ми зробили. Подібні акції пам'яті військові планують проводити і в майбутньому. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. У Дніпрі поліцейські виявили злочинну групу, яка викрадала людей, а потім вимагала з них гроші. За бандою слідкували кілька місяців. Спецоперацію провели у той момент, коли зловмисники одержували частину викупу. Паралельно в різних районах міста оперативники затримали й інших членів угруповання. В оселі одного з бандитів вилучили зброю та набої. 6 людей постраждали під час ДТП на Львівщині. На автодорозі Жовква-Ковель зіткнулася вантажівка та мікроавтобус. Водій і 5 пасажирів буса зазнали травм різного ступеня тяжкості. І повертаючись до аварії, яка сталася у Львівській області ввечері 4 вересня. В автобусі, який потрапив у ДТП, їхали 45 дітей з музичної школи Сновська, що на Чернігівщині. Вони прямували на виступ до Кракова. У 12 з них – струси мозку, забої та садна. Як почуваються постраждалі, дізнавалися мої колеги. Траса Київ-Чоп. На дорозі розбитий легковик, мікроавтобус. Поруч загиблий водій, громадянин Німеччини. На узбіччі туристичний неоплан. Поліція швидка. Неподалік аварії рятувальники встановили намет, подають гарячий чай. 12 дітей каретами швидкої допомоги доправили до міської лікарні. Жодна дитина не потребувала оперативного втручання. Основний діагноз – струс головного мозку, який виставлений у 6 дітей. Частина дітей мають забійні садна, обличчя, туловища, кінцівок. Поруч із дітьми супроводжувач. Весь час розмовляє по телефону з батьками школярів. Заспокоює їх. Як почуваються діти, відповідає коротко. Вони активні, жваві. Все в порядку. Зауважень лікарів до їх стану здоров'я немає. Поруч в іншій лікарні 2 водіїв автобуса. Один із них у тяжкому стані. Зараз стан його кращий, але поки що буде знаходитися ще на лікуванні
думаю, що тривалий час, так як є травма торакальна плюс скелетна травма. Це переломи кісток ніг, переломи ребер і травма легень. В палаті з травмами ніг водій автобуса Василь Курганський. Перед аварією неопланом кермував 4 години. Помінявся з напарником. Ліг відпочити і як саме трапилось ДТП не бачив. Лежав і не бачив ситуацію ніяк, тільки слухав. Грохот, шум, удар, крик людей. І я не знаю, горячки, як я ноги ті витягнув, бо придавило ноги мені. Про аварію розповідає супроводжувач. Це просто було якісь секунди. Ми навіть нічого не зрозуміли. Просто нічого. Ну, це швидко. Повільно водій їхав, і тому, мабуть, не сталося те, що могло статися. За попередньою інформацією патрульної поліції Львівщини, в аварії винен 31-річний водій «Мерседеса». Виїхав на смугу зустрічного руху і здійснив лобове зіткнення з автобусом «Неоплан», який перевозив групу дітей. Від удару водій «Мерседес Віто» загинув на місці автопригоди. Дітей разом із дорослими поселили у готель неподалік Львова. Тим часом медики запевняють, постраждалі можуть подорожувати. Тож готують усі документи на випуску з лікарні. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. 13 людей залишаються у шпиталі Черкас після отруєння напівфабрикатами. Нагадаю, до інфекційної лікарні люди почали звертатися 4 вересня. Усі стверджують, що їли млинці, куплені у супермаркеті. Щоправда, в самому магазині все спростовують. Виздоровлюйте. Про одужання Сергій зараз тільки і мріє. До інфекційної лікарні він потрапив 2 дні тому з підозрою на гостру кишкову інфекцію. Чоловік впевнений, отруївся млинцями, які вибрав собі на обід у кулінарії супермаркету. Вночі мені стало зле, я промучився всю ніч, зранку визвав швидку і мене перевезли сюди. Таким же діагнозом до інфекційної лікарні за останні 2 дні звернулося ще 15 людей. З них 6 діти, 13 пацієнтів і досі лікуються на стаціонарі. Усі постраждалі, як один, кажуть, що їм стало зле після вживання млинців, куплених в одному і тому ж супермаркеті. Ознаки, з якими поступали хворі, це підвищення температури тіла, нудота, головний біль, загальна виражена слабкість, розлади шлункового кишкового тракту. Це той самий супермаркет, на який нарікають постраждалі. Він один із трійки кращих у Черкасах, тому навіть після інциденту тут повно людей. Вже 2-й день кулінарію магазину перевіряють працівники Держпродспоживслужби. У свою чергу адміністрація маркету ані інспекції, ані журналістам перепон не чинить. Тут впевнені, отруїтися їхніми млинцями люди не могли. Не могло такого. Тому що в нас все проходить обробку. Всі люди мають санітарні книжки. На всю сировину є сертифікатами. А от у Держпродспоживслужбі іншої думки. Є порушення технологічного процесу, порушення дотримання зберігання даного продукції всієї, яка там є. Будуть відповідні прийняті міри до даного закладу. Крім перевірки Держпродспоживслужби, супермаркет потрапив і до кримінального списку. За фактом масового отруєння людей поліція відкрила провадження. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Про допомогу просить мама 4 дітей із Києва. Її 6-річний син Владислав від народження хворіє на сенсоневральну туговухість. Дитина дуже погано чує та майже не розмовляє. Аби наздогнати однолітків у розвитку, Владиславу потрібні дорогі слухові апарати та постійні заняття з фахівцями. Грошей на це мама Владислава не має, адже дітей виховує сама. У свої майже 7 Владик спілкується з рідними не краще за свого молодшого братика, якому лише 2,5 роки. Словарний запас, він навіть говорить «святик», ну, понятно, не так чітко, як я, Вова, мама, дай, піть, гулять, пока. Ще змалку Владислав погано реагував на звуки, не відгукувався, коли його кликали, і все ніяк не починав говорити. Лише у 4 роки після низки медичних обстежень його мамі Ярославі повідомили – у сина проблеми зі слухом. Усаченко Владислав має діагноз сенсоневральна туговухість 3-го ступеня. У нього це вроджена
проблема. Вроджені проблеми частіше це носять спадковий характер. Звичайно, діти, які не чують, у них страдає, вони відстають у розумовому і психомоторному розвитку. У них страдає мовна функція. Діти не говорять. Чути дитина може лише зі слуховим апаратом. В Лор-інституті сказали, да, є програма безплатних апаратів, і в очереді стоять 5 років. А нам тоді вже було 5. Тоді кошти на апарат зібрати вдалося, і він частково підсилює дитині слух, але цього замало. Так як пізно був встановлений цей діагноз, і пізно, десь в 4 роки, в 4,5 дитина отримала слуховий апарат, все-таки вже багато часу було втрачено. Коли дитина повинна говорити, повинна спілкуватися, цього він не отримав. Дитина потребує заняття з сурдопедагогом, ну і, звичайно, з психологом. Потрібні хлопчикові і нові слухові апарати. 110 тисяч гривень. Я знаю, що дополнительна апаратура к апаратам, яка стоїть 9 тисяч, і платне заняття, яке від 350 до 400 гривень, треба таких занять хоча б 2 в неділю. Ну, останній рік дісталося до школи, щоб дитину підготувати в школу, щоб він мог розвиватися, як звичайні дітки. А поки Ярослава намагається зібрати кошти на лікування сина, братики допомагають йому підготуватися до школи. Показую, що те не можна, те можна. Помагаю рисувати. Там різать, клеють. Родина сподівається, що з допомогою небайдужих їм таки вдасться назбирати гроші і подарувати Владику можливість чути і сказати, як він їх любить. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Допомогти хлопчикові можете і ви. Для Владислава важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також ви можете знайти їх на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. У польському місті Лоць урочисто відкрили пам'ятник львівським пілотам, котрі боронили небо над ним у вересні 1939 року. За словами міської очільниці Ганни Здановської, після завершення Другої світової війни про героїчну боротьбу львівських льотчиків забули. Хоча вони воювали проти нацистів із перших днів війни та були вагомою підтримкою для армії Лоць, яка тоді не мала авіаційного підрозділу. Нагадаю, до вересня 1939 року Львів був у складі Польщі. У 20-х числах після облоги польське командування здало місто радянській армії. На 96-му році життя помер екс-президент Зімбабве Роберт Мугабе. Про це повідомив нинішній очільник країни Емерсон Мнангагва у своєму твіттері. Мугабе очолив країну 1977-го та керував нею 30 років. У 2017-му політика відсторонили від посади внаслідок військового перевороту та взяли під домашній арешт. Після цього Мугабе добровільно пішов у відставку. До 30 зросла кількість загиблих через буревій Доріан. Багатьох людей вважають зниклими безвісті. Близько 70 тисяч жителів перебувають термінової гуманітарної допомоги. Зокрема, питної води та харчів. Доставку вантажів ускладнює підтоплення доріг та аеропортів. Нині буревій насувається на Атлантичне узбережжя Канади. Він поволі слабше. Швидкість вітру зараз сягає 172 кілометрів за годину. У Великій Британії пасажир літака замінив пілота, який не вийшов на роботу. Курйозний випадок стався цього тижня у Манчестері. Британець Майкл Бредлі збирався летіти з родиною на відпочинок до Іспанії, проте збій у системі порушив графік польотів, і рейс лишився без капітана. Бредлі, який є пілотом цього ж перевізника, з дозволу керівництва сам сів за штурвал. Пасажири привітали нового капітана оплесками. Покинути забезпечене життя в Австралії і стати звичайною фермеркою в Африці. Такий шлях пройшла 34-річна жителька Лусаки, столиці Замбії. Що спонукало жінку змінити все та як її рішення вплинуло на долі десятків людей, дізнавалися наші кореспонденти. Вона присвятила 12 років життя роботі у лікарні в Австралії. Однак стабільний заробіток медсестри та надійний соціальний захист не втримали жінку на зеленому континенті. Марія Залуміс повернулася в рідну Замбію через недугу батька. Життя довелося починати спочатку, цього разу пов'язавши його з благодійністю.
Я люблю допомагати тим, хто не надто забезпечений. Думаю, саме тому я займаюся фермерством. Допомагаю людям, які ніколи не ходили до школи. Я даю їм роботу. В такий спосіб я долаю бідність. Ці люди мають тепер майбутнє. Марія створила свою ферму з вирощування помідорів 3 роки тому. Тоді це було звичайне сімейне господарство. Нині воно розкинулося на 40 гектарів, де працюють більше 70 людей. Є увесь необхідний реманент. Жінка говорить, вона й досі не може звикнути до напруженого графіку, але мотивує одне – радісні обличчя співробітників. У мене дуже завантажене життя. Я прокидаюся о 5:00 і десь за годину ми починаємо збирати врожай. Часу залишається практично ні на що, окрім землеробства. Та це моя пристрасть. Це те, що я люблю робити. Тому для мене це радше не робота, а спосіб життя. Томас Тауло працює з Марією від самого початку. Фермерка каже, багато чим зобов'язана саме йому. Адже вона тільки авторка ідеї. Він – практичний реалізатор. Коли ви обираєте для себе певний шлях, то маєте розуміти, навіщо це вам. Наша ферма допомагає людям утримувати свої родини. Серед тих, кому пощастило працювати на фермі Марії – Сензені, мати 3 дітей. Жінка тут уже більше 2 років. Завдяки роботі її діти мають змогу навчатися. Коли нам видають гроші, я можу заплатити за школу, і діти туди ходять. Тому у мене немає жодних проблем. Попри всі труднощі, Марія не шкодує за стабільним і забезпеченим минулим. Каже, таке життя їй більше до вподоби. Ірина Іванова, Тарас Пилипець. Новини. Телеканал Інтер. Лохнецьке чудовисько може виявитися не плазуном, а гігантським вугром. Нову теорію природи згадкового мешканця Шотландського озера виклав науковець із Нової Зеландії Ніл Гемель. Разом із колегами він вивчив водойму. Експертиза показала, Лохнес рясніє ДНК вугрів, а от слідів доісторичних гігантів на кшталт динозаврів поки що виявити не вдалося. Ліс на футбольному полі. Озеленити спортивну арену спало, на думку, швейцарському художникові Клаусу Літману. Митець організував висадження 300 дерев на занедбаному футбольному полі в австрійському місті Клагенфурт. Мета живої арт-інсталяції – звернути увагу суспільства на проблеми з довкіллям. Адже, на думку автора, невдовзі природні зелені ділянки можна буде побачити лише на закритих територіях. Ідея виникла, коли роздивлявся малюнок Макса Пейнтнера. Ще в 1970-му він зобразив, що, можливо, в майбутньому люди будуть дивитися на природу тільки в спеціально створених місцях, таких як стадіон. Адже ми вже чимало років так само робимо у зоопарках з рідкісними тваринами. Культовому плееру Walkman виповнюється 40 років. З цієї нагоди компанія Sony представила спеціальну ювелійну версію програвача. Її продаватимуть у спеціальному чохлі, що повторює дизайн найпершого касетного плеєра, випущеного у 1979 році. Загалом нова модель абсолютно сучасна, працює під керуванням системи Android і програє цифрові музичні файли. Касетної деки у пристрої немає, проте в нього завантажені кілька екранних заставок, що імітують програвання аудіокасет. Ціна та дата виходу ювілейного плеєра поки що невідома, та за попередніми даними коштуватиме він близько 400 доларів США. За перше фото чорної діри команда вчених отримає нагороду 3 мільйони доларів. 10 квітня цього року науковцям вдалося зробити знімок космічного тіла чорної діри у галактиці М87. Вона розташована на відстані 55 мільйонів світлових років від Землі. Унікальне зображення отримали через телескоп «Горизонт подій». Групу вчених, а це 347 дослідників, номінували на наукового Оскара за прорив у фундаментальній фізиці. Трюк вартий Книги рекордів Гіннеса виконала американська лижварка у Новій Зеландії. Щоправда, випадково. На змаганнях під час спуску згори 20-річна жінка покотилася шкереберть, розгубивши лижі та шолом. Утім, вдало згрупувавшись, спортсменка зуміла уникнути будь-яких травм.
Поповнення у книзі рекордів Гіннеса. До щорічної збірки людських досягнень потрапила американка, яка вміє крутити найбільший у світі титановий обруч – понад 5 метрів у діаметрі. А ще сімейна пара з Великої Британії, що за хвилину розбила руками понад 500 соснових дощок. Серед рекордсменів і їхній земляк, чи пересувний садовий хлів, розігнався до 120 кілометрів за годину. Свій запис у книзі одержала й американська циркачка, яка ногами поцілила з лука на відстань понад 12 метрів. Тільки перемог бажаю вам сьогодні. У мене поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. І до зустрічі на Інтері.